Слово Боже для вас, помолимось, Царе Небесне, утішителе душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 15 глава, 16 по 41 вірш. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього. Та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого Симона Киренея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. І привели його на місце у Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішано мірою, та він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділили його одежу, і кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар Ютейський». І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулося писання, що каже: «З беззаконне полічено його». І прохожі хвалили його і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш і в три дні знов його будуєш, спаси себе з Христа». А й пересвященики глузували з нього і разом з книжниками приказували: «Інче спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із Христа, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елоє, Елоє, лама сафахтані», що означає у перекладі: Боже мій, чому Єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та наструмивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус голосом сильним скрикнув, що віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу. Бачивши сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був син Божий». Були і жінки, що дивилися здалека, між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова, молодшого, та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як він у Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Ми бачимо страждання Ісуса, як описує євангеліст Марко. Чому людям виявилося недостатньо просто засудити Ісуса на страту? Навіть самої страти на хресті їм було ніби замало. Ще побиття, насмішки, ми бачимо, глузування. Перед стратою і навіть вже на самому хресті недостатньо просто вбити, треба, щоб і насміятися. Напевно, такий спосіб, що той, кого вони вбивають, насправді не гідний нічого кращого. А можливо, що бачивши слабкість та безпомічність Ісуса, відчували себе сильними. Сьогодні ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні є велика страсна п'ятниця.
смерть, яка недовзі обернеться на життя, споглядати Ісуса, який страждає та вмирає на Христі за мене. Хочу я і себе запитати такі питання, що я зробила для Христа, що я роблю для Нього, що я ще зроблю для Нього. Бачимо, якою ціною Ісус віддав своє життя за мене, заради мого спасіння, заради того, щоб я могла отримати Царство Небесне і бути з Ним. Запитаємо себе сьогодні, що я роблю для Нього. Дякую тобі, Ісусе, за твої страждання, за твою смерть. Дякую, Ісусе, за те, що ти мені дарував спасіння. Вибач, будь ласка, за всі мої гріхи і провини, які я роблю, і кожен раз тебе перебуваю до Христа. Навчи мене, щоб я могла з любов'ю менше грішити і з любов'ю йти твоєю дорогою. Амінь.